Любі жінки, від імені ветеранської спільноти міста Києва, дозвольте привітати вас зі святом весни. Особливо цей день ми хочемо привітати тих жінок, з якими ми відчуваємо себе однією родиною. Жінок, які втратили своїх близьких у війні з Росією. Бажаємо вам, щоб у ваших серцях завжди була весна. Слава Україні! Героям слава!